Шановний генеральний прокурор, я звертаюся до вас із заявою, оскільки всі мої попередні звернення до ваших підлеглих, працівників і керівництва прокуратури Нікополя та Дніпропетровської області себе вичерпали і бажаного результату не принесли. Я хочу повідомити вас, розповісти вам, надати документи, підтвердження, докази того, як ще попередньою владою Нікопольської міської ради було створено схеми, корупційні схеми по розкраданню бюджетних коштів. Ці ж схеми діють і понині, вже після того, як після виборів, після зміни президента, після зміни влади прийшли нові люди. Але розпрощатися із схемами по розкраданню бюджетних коштів у них бажання немає. Так, у 2012 році діяла в Україні урядова програма по розробці та встановленню систем управління вуличним освітленням в містах України. Комунальне підприємство «Нікопольська міська електрична мережа вуличного освітлення» вибороло грант на оплату встановлення системи в місті Нікополь такої системи вуличного освітлення. В липні 2012 року між підприємством, інтереси якого я представляю, та комунальним підприємством Нікопольської міської ради був укладений договір підряду, за яким підприємство, інтереси якого я представляю, зобов'язалось встановити в місті Нікополь обладнання і передати його в експлуатацію вказаному комунальному підприємству. Ось цей договір, його копія. Однак на теперішній час нова Нікопольська міська рада категорично заперечує те, що такий договір ними будь-коли був підписаний. Оплата по вказаному договору повинна була здійснюватись частково за рахунок коштів комунального підприємства, частково за рахунок коштів місцевого бюджету і частково за рахунок грантових коштів з державного бюджету. Ціна всього договору складала 623 тисячі гривень. Коли роботи були виконані, йшлося про підписання акту виконаних робіт, що є підставою для державного казначейства для перерахування грошових коштів, тодішній мер міста Нікополь Роман Токар забажав отримати від загальної суми договору відкат в розмірі 15%. Не погодитись на ці умови на той час означало втратити кошти і все встановлене обладнання, і договір також. Я нагадаю, що це була середина 2012 року. Всі ці перемовини з мером відбувалися через посередника, а саме через його тодішнього заступника по ЖКХ Чернишова, Олександр Чернишов. Але в останній час мер побоявся брати конверт, та його заступник запропонував наступну корупційну схему. Заступник мера Нікополя, колишній заступник мера Нікополя Чернишов, поставив керівництву нашого підприємства умову, щоб заднім числом був розірваний договір, укладений з комунальним підприємством, а також заднім числом був укладений інший договор з фірмою-прокладкою, яку запропонував Чернишов. Але ціна цього договору між нашим підприємством і фірмою-прокладкою вже складала на 15% менше, ніж попередня, саме на розмір відкату мера. І складала вже 518 тисяч. Та було доведено до керівництва нашого підприємства, що лише за таких умов можливе підписання акту виконаних робіт і здійснення оплати. В свою чергу, керівництво цієї фірми-прокладки, яка, до речі, підконтрольна тодішньому депутату Нікопольської міської ради регіоналу Васильєву, укладало договір на тих же умовах з цим же комунальним підприємством. Керівництво підприємства, інтереси якого представляю, було змушено погодитись на ті умови. І була підписана угода про розірвання договору та укладено новий договор з так званою приватною фірмою «Газифікатор Сервіс», керівником якої є Дмитро Жанович Куліков. Ось документи на підтвердження цього аргументу.
і договір з фірмою прокладкою газифікатор. В свою чергу, приватне підприємство «Газифікатор Сервіс» уклало такий же договір з комунальним підприємством Нікопольської міської ради, але вже на суму 623 тисячі. Ось цей договір. Робота схеми проста. Бюджетні кошти в сумі 623 тисячі гривень Держказначейством повинні перерахуватись на рахунки приватної фірми «Газифікатор Сервіс», яка залишає в себе 15% відкату для мера. І решту, 518 тисяч гривень, перераховується підприємство, інтереси якого я представляю, що є фактичним виконавцем робіт. Перший транш оплати був здійснений за рахунок місцевих коштів в сумі 180 тисяч гривень, які були перераховані на рахунки приватного підприємства «Газифікатор Сервіс». Із цих коштів виконавцю робіт, підприємству, інтереси якого я представляю, була перерахована всього-навсього лише 81 тисяча гривень. Решта коштів залишилась на рахунках приватного підприємства «Газифікатор Сервіс» як відкат для мера Нікополя. В подальшому ці гроші були перераховані та переведені в готівку через полтавську фірму «Універсал Ремонт Сервіс», яка займається чорною обналічкою, готівкою, обналічям готівкових коштів. Після цього весь інтерес керівництва Нікопольської міської ради до цього проєкту пропав. Бо мер Нікополя та його заступник вже отримали своє. Вони вже на цьому заробили. Тому подальший проєкт їх перестав інтересувати, цікавити. І те, що решта коштів залишились неосвоєними, неперерахованими за встановленим обладнанням, їх також перестало цікавити. Подальшому остаточна оплата в сумі понад 400 тисяч здійснена не була, а приватне підприємство «Газифікатор Сервіс» дуже швидко, штучно стало банкрутом. До речі, це підприємство приймало участь не в одній корупційній оборудці, зокрема в Запорізькій області в 2011-2013 роках, зокрема міста Пологах та Гуляйполе в Запорізькій області, де приймало участь як фірма-прокладка в проведенні тендерів на встановлення обладнання в газових котельнях, в школах та інше. По документам підприємства, якого я представляю, передало актом прийома передачі встановлене обладнання приватному підприємству «Газифікатор Сервіс». Але при цьому відсутні будь-які інші документи щодо передачі цим же підприємством «Газифікатор Сервіс» обладнання комунальному підприємству Нікопольська міська рада. Нікопольської міської ради. Неосвоєні кошти бюджетні, які були виділені, зокрема, і державним бюджетом в сумі понад 400 тисяч, невідомо де ділись. До кінцевого споживача вони так і не потрапили. Після того, рішенням Нікопольської міської ради номер 899 від 26.10.2012 року зобов'язано комунальне підприємство Нікопольська міська електрична система, система Нікопольська міська електрична мережа вуличного освітлення безоплатно передати з господарського відання балансу все обладнання комунальному підприємству міські автодороги Нікопольської міської ради. Додаток номер 5. Ось це рішення міської ради, якому зобов'язано все майно, яке належить комунальному підприємству Нікопольська вулична електрична мережа, передати все наявне в його на балансі майно безоплатно комунальному підприємству Нікопольські автодороги. Хочу зазначити, що акт передачі цього майна, майно було передане і воно знаходиться на балансі уже іншого комунального підприємства, але акт передачі відсутній. Також відсутній опис того майна, яке мало було передатися. В подальшому вказане обладнання, яке було нам встановлене підприємством інтересу, якого представляю, було передано ще раз на баланс уже іншого
комунального підприємства «Нікопольський водоканал». При цьому також відсутні документи щодо передачі такого обладнання, його опису, кількості, найменування складових частин. Таким чином, на балансі комунальних підприємств Нікопольської міської ради зараз знаходиться обладнання, на яке відсутні будь-які документи щодо його походження. На пропозицію повернути обладнання підприємству, яке його встановило, в обмін на повернення сплаченої незначної суми грошових коштів, бюджетних коштів, які були надійшли на рахунки підприємства «Інтереси», якого я представляю, це 81 тисяча, керівництво Нікопольської міської ради постійно відповідає відмовою. В подальшому, в своїх листах, уже нинішній мер міста Нікополь підтверджує нездійснення оплати за рахунок грантових коштів в розмірі понад 400 тисяч гривень та повернення їх до державного бюджету. Однак заперечує укладення Нікопольською міською радою прямою договору з підприємством, інтереси якого я представляю, на виконання робіт з реконструкції та встановлення системи управління вуличним освітленням. Це той договір, який я показував в самому початку. Тоді я звернувся до виконавчого комітету Нікопольської міської ради з 4 пропозиціями щодо укладення прямих договорів з Нікопольською міською радою чи комунальним підприємством, які б дозволили зробити профілактику, реконструкцію, обладнання, вже встановленого обладнання за рахунок існуючого боргу та запустити його експлуатацію. Справа в тому, що встановлене обладнання, після того, як не поступила повна оплата за його встановлення, підприємство, інтереси якого представляю, було відключене. Було відключено програми забезпечення. І працівники Нікопольської міської ради намагались якимсь чином запустити його в експлуатацію, але в них це не вийшло. От. І справа в тому, що зараз це обладнання, воно просто встановлене, гниє і не приносить ніякої користі. Ані місту Нікополя, от, ані іншим, ані нашому підприємству. Хоча воно повинно було б приносити користь Нікопольській громаді, економити їхні бюджетні кошти. От. Це дуже вигідна пропозиція. Але ця пропозиція була відхилена, оскільки я пропонував укладати договір без посередників. І тому ця пропозиція, моя пропозиція, не містить корупційні складові. А відповідно, це невигідно чиновникам, так як на ньому вони позбавлені можливості незаконно збагатитись. Тоді 27 травня 2014 року я звернувся до Міністерства внутрішніх справ України з відповідною заявою про злочин щодо заволодіння майном шляхом шахрайства та його привласнення шляхом зловживання службовим становищем посадовими особами Нікопольської міської ради. Я хочу показати вам відповіді мера, про які я ще говорив вище. Зокрема, хотів би процитувати один абзац. Це відповідь комітету Нікопольської міської ради, мер Фісак, від 23.07.15 року. Виконавчий комітет Нікопольської міської ради не укладав з договорів на виконання робіт з реконструкції управління систем вуличним освітленням з таким-то товариством, а ситуація з відсутністю оплати за виконання вказаних робіт виникла внаслідок неналежного виконання умов договору підряду, укладеного між виробничим комерційною фірмою «Газифікатор Сервіс», замовник, та підприємством, інтереси якого я представляю. Я покажу ось ближче. І ось цей договір, укладення якого в цій відповіді мер заперечує. Каже, що він ніколи його не укладав. Нікопольська міська рада, вибачте, не він. Але
Традиційно правоохоронні органи вказану заяву про злочин не внесли в ЄРДР. Вона була скерована Міністерством внутрішніх справ на адресу Головного управління Дніпропетровської області. Звідти була скерована до управління внутрішніх справ міста Нікополя, де вона безслідно зникла. Тоді я змушений звернутися був до суду. І ухвалою Нікопольського міського суду від 5.06.2015 року було зобов'язано начальника Нікопольського районного відділу внутрішніх справ внести мою заяву про злочин в ЄРДР і відкрити кримінальне провадження, що було і зроблено. Слід нагадати, що з моменту подання моєї заяви до правоохоронних органів, це було 27 травня 2014 року, і ухвала суду про внесення цієї заяви до ЄРДР була винесена 5.06.2015 року. Пройшло більше року. Ось ця ухвала суду. Вона була виконана і Нікопольським міським відділом внутрішніх справ 16.06.2014 року, через рік і три тижні після подачі заяви, моєї заяви про злочин, нарешті було відкрито кримінальне провадження за номером 120-140-403-4025-01. Але досудове слідство, місцеві нікопольські правоохоронні органи проводити об'єктивно не бажають. По цьому факту було порушене ще одне провадження, але вже прокуратурою. І нею також проводилось досудове слідство. В подальшому ці два кримінальних провадження були об'єднані в одне. Ось постанова про об'єднання двох кримінальних проваджень. Винесена прокуратурою міста Нікополя стосовно того, щоб об'єднати в одне провадження, те провадження, про яке я щойно говорив, з провадженням, яке також було відкрите за моєю заявою, але вже не міліцією, а органами прокуратури, Нікопольською місцевою прокуратурою, 18.06.15 року за номером 420-150-403-400-00014. Це кримінальне провадження було порушено, зокрема, безпосередньо стосовно посадових осіб Нікопольської міської ради. За три роки досудове слідство по розслідуванню корупційних дій посадових осіб Нікопольської міської ради, привласнення ними майна та створення корупційних схем по розкладанню бюджетних коштів так і не продвинулось. Слідство чи то боїться, чи то вперто не бажає допитувати працівників, особливо керівництво Нікопольської міської ради, як теперішнє, так і колишнє. З початком подій лютого 2014 року мер Нікополя Руслан Токар та його заступник Олександр Чернишов втекли з Нікополя. Але навесні 2016 року Олександр Чернишов повернувся на свою колишню посаду заступника мера по ЖКХ. Він навіть направляв мені відповіді на мої листи щодо цих питань. Ось його відповідь, датована 10.05.16 року за номером 2533 і підписана безпосередньо Чернишовим. В яких він не заперечував існування створеної ним же корупційної системи і схеми. Проте, органами слідства він так і не був допитаний жодного разу. Саме кримінальне провадження місцеві правоохоронці тричі намагались незаконно закрити. Кожного разу постанова про його закриття за моєю скаргою скасовувалась судом. Перша ухвала.
Це за 2016 рік. Ухвала за 2017 рік про скасування постанови про закриття. Ухвала за 2015 рік. Проте, ані слідчий, ані керівник органу судового слідства, ані процесуальний керівник, який здійснює, начебто здійснює процесуальне керівництво, до цього часу так і не був притягнутий до жодної відповідальності, навіть до дисциплінарної. На всі мої звернення, уже нинішній мер Нікополя Фісак продовжує надавати відповіді, в яких він заперечує факт незаконного привласнення майна Нікопольської міської ради. Проте не заперечує про те, що не була здійснена повна оплата та його встановлення, перекладаючи на це вину на представників Державного казначейства. Ось його відповідь. Від 8.9.16 року, в якому мер Нікополя вказує на те, що не здійснення оплати за встановлене обладнання повністю лежить на працівниках Державного казначейства, управління, Нікопольське управління Державного казначейства. Їхньої вини начебто тут немає. В травні 2017 року, це свіжі події, відбулися зустрічі з уже новим начальником управління ЖКГ Нікопольської міської ради, під час яких була достигнута домовленість про те, що підприємство, інтереси якого представляю, здійснить реконструкцію встановленого ним же в 2012 року обладнання, профілактичний ремонт та розширить його технічні можливості. В зв'язку з тим була мною підготовлена калькуляція та направлену пропозицію на адресу Нікопольської міської ради. Модернізацію, профілактику, запуск системи експлуатації з тим, щоб вона хоча б за 5 років після її встановлення почала працювати та економити для міста Нікополя бюджетні кошти, ми запропонували зробити за 752 тисячі гривень. Але така пропозиція була відхилена, адже вона не несе в собі ніякої особистої користі для чиновників, особливо щодо їх особистого збагачення. І була прийнята пропозиція аналогічної фірми, це науково-виробничне комерційний центр «Одісве», директором якої є Козачинський Олександр Михайлович, а кінцевим бенефіціарним власником також є Козачинський Олександр Михайлович та його брат Козачинський Василь Михайлович. Ця фірма запропонувала встановити керівництву міста Нікополь аналогічне обладнання з тими ж функціями, але за ціною дорожче, щонайменше на 400 тисяч гривень. Така пропозиція виявилась прийнятною для керівництва Нікопольської міської ради, адже вона містить в собі щонайменше близько 150 тисяч відкату. Цікаво те, що брати Казачинський, Олександр Васильович Михайлович пропонують встановити в місті Нікополі свій винахід – систему Шуно-Спрут-105, яка запатентована в Росії. Так, на відкрите ними ж 1.08.2014 року, уже на той час окупованому українському Севастополі, підприємстві у вигляді товариства з обмеженою відповідальністю «Спрут», яке зареєстровано за адресою місто Севастополь, проспект генерала Острякова, будинок 155, офіс 3, було видано патент Російської Федерації на вказану систему «Шуно-Спрут-105». Також створена братами Казачинськими підприємство є учасником тендерних торгів на встановлення цієї системи вуличного освітлення в Криму, зокрема в тендерних торгах, які проводились в місті Севастополь, Феодосія в 2017 році та в місті Євпаторія в 2016 році. Відповідна інформація була листом скерована на адресу мера Нікополя, мною скерована на адресу мера Нікополя. Ось цей лист, якому я повідомив очільникам міста Нікополь про те, яку саме пропозицію і від кого він сприйняв.
Відповідь, яка надійшла на цей лист, мене вразила. Оскільки вже на сьогоднішній день мер Нікополя вже заперечує наявність у нього на балансі, встановлено нашим підприємством обладнання. Те, про яке я говорив вище. Ось відповідь мера Нікополя, датована 25.05.17 року, в якому, зокрема, я цитую. На сьогоднішній день відповідна серверна частина обладнання на балансі комунального підприємства «Міськавтодор-1» не перебуває. Де поділось встановлене нами обладнання, на яке Нікопольська міська рада, влада також, собі привласнила. Спочатку, на протязі 3 років, вони не заперечували цей факт і підтверджували його наявність на балансі то одного, то іншого комунального підприємства. Зараз вони заперечують факт наявності цього обладнання на балансі будь-якого комунального підприємства. З приводу того, що нинішнє керівництво Нікопольської міської ради має намір співпрацювати з комерційними структурами, які зареєстровані на території держави-агресора, перераховувати за цю співпрацю туди, з місцевого бюджету, грошові кошти, я звернувся з відповідною заявою до Служби безпеки України безпосередньо на вулиця Володимирська, Служба безпеки України, до спеціалізованої антикорупційної прокуратури через особистий прийом та Національного антикорупційного бюро. Служба безпеки України, на жаль, не побачила в цьому нічого того, що може загрожувати суверенітету України, як було вказано в їхній відповіді, та не вбачає такі дії протиправними. А від Національного антикорупційного бюро я отримав 2 відповіді за підписом заступника керівника Ляхович, в яких мені аж на 4 аркушах розписано ті підстави, за яких детективи антикорупційного бюро не можуть займатися цим питанням. Ось відповідь антикорупційного бюро. Перша. І друга. Всі мої звернення антикорупційною прокуратурою і Національним антикорупційним бюро були направлені на адресу прокуратури Дніпропетровської області, а останньою скеровані до Головного управління поліції Дніпропетровської області, де вони також і залишились похованими. Будь-якої відповіді про те, чи внесені вони в ЄРДР, чи не внесені, я до цих пір не отримав. Хоча це було мною подано ще травні місяці. Справа в тому, що, шановний пане генеральний прокурор, я намагаюсь цього питання вже близько року потрапити на особистий прийом до прокурора Дніпропетровської області. Але це виявляється дуже неможливим. Я дуже прошу вас розібратись в цій ситуації. Всі викладені мною аргументи і документи, які я показував, я передаю журналістам. Вони направлять їх в Генеральну прокуратуру України. Я дуже прошу вас сприяти нам в розслідуванні цієї корупційної схеми. Я прошу сприяти вас мені в особистому прийомі прокурором Дніпропетровської області, для того, щоб безпосередньо йому в руки передати всі документи, які підтверджують факти створення і існування на сьогоднішній час корупційної схеми по розкраданню бюджетних коштів. Про те, як Нікопольська міська рада намагається працювати з підприємствами, які створені на окупованому українському Криму, і перераховувати гроші наших платників податків в бюджет держави-агресора. Моє прізвище – Власенко Анатолій Григорович.